нашої України і принести нам голова комітету Верховної Ради України з питань освіти. Які дуже ініціативні. І добрий. Боюся, але на ставлення. Фідики. Я вас вітаю зі святом. Дійсно, завжди 1 вересня – це було свято. Свято для батьків, свято для вас, поки що ви не завжди розумієте, особливо перший клас, куди ви прийшли. І що це затягнеться на багато-багато років. Але насправді школа завжди була тим базисом, який фактично на рівні з родиною творив і творить людей. Я за це хотів би подякувати всім вчителям, тому що саме ви творите нове майбутнє нашої держави. Нам вже 30 років, це не прості 30 років, через які проходила держава, через які проходила країна, але завжди ми повинні працювати так, щоб наше майбутнє залишалося тут, щоб воно ходило до наших шкіл, щоб воно розвивалося, щоб воно було щасливим. І мені дуже приємно сьогодні бачити ці очі, ці обличчя в цій новій школі. Я дуже хочу, щоб ви набралися тут розуму, знань і дійсно стали тим майбутнім, на яке так чекає Україна. Я вітаю вас всіх, я дуже радий сьогодні тут бути. Дуже добре, коли є такі об'єкти, дуже добре, коли ми можемо працювати спільно і на рівні держави, і на рівні області, і на рівні міста, і досягати таких результатів. Особливо це приємно з урахуванням того, що ми зможемо прийняти більше діток, і це буде набагато краще і легше і вам, як батькам, і вам, як майбутнім ученикам цієї школи. Я і від себе особисто, і від Верховної Ради вас хотів би привітати, але сказати, що ми будемо робити все залежне від нас, для того, щоб таких шкіл і таких свят все ж було побільше. Ще раз вас вітаю з 1 вересня і зі всіма святами, які були. Дякую. 1 вересня – це справді завжди було свято, ми такими залишаються. І в той час, коли ми ходили школярами до школи, це для нас було свято. І зараз, коли ми будуємо і відкриваємо нові школи, це також для нас свято. Але разом з привітанням, спершу я би хотів би подякувати. Подякувати адміністрації шкіл, вчителям, батькам і дітям за ті два роки, важкі два роки пандемії, карантину, які ми всі і разом з освітніми системами України гідно пройшли. Ми справді зробили дуже багато і на рівні Верховної Ради, і на рівні Міністерства освіти, і на рівні районних рад, для того, щоб наші діти не втратили в якості навчання. І окремо хочеться подякувати, звісно, місцевій громаді, яка побудувала для всіх нас нову чудову школу. Ми вже по ній трошки пройшлися, це справді дуже якісний освітній простір. І він тепер, через те, що ми 1 вересня, слава Богу, починаємо в очному режимі нарешті, ця школа буде наповнена радісним сміхом і дітьми, які бажають нових знань. Ще раз нас всіх зі святом, з новою школою, і громадою, і вчителів, і батьків, і дітей. І сподіваюся, цей рік буде успішним для нас всіх. Зі святом 1 вересня.